50 тисяч доларів за місце ректора в одному з вінницьких вишів просили шахраї, які представлялись посадовцями антикорупційних органів. Одного зі зловмисників правоохоронці затримали під час отримання ним першої частини обумовленої суми. Пізніше затримали й спільника. Також працівники СБУ ліквідували на Вінниччині потужну нарколабораторію. Зловмисники виготовили так званої продукції на 10 мільйонів гривень, а потім збували її оптовими партіями від 1 кілограма. З нами у студії Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Вітаю вас. Добре здоров'я. Почнемо з шахраїв. Їх вже затримали. Яке покарання їм загрожує? Звичайно, що покарання і винуватість у нас доводиться в судовому порядку. Проте санкції статей, за якими їм висунуто підозри, передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. А як вдалося їх затримати і визначити? Вони звернулись з такою пропозицією до претендента на займ на таку на вакантну посаду. Пообіцяли за гроші вирішити любі питання, хоча фактично не мали відношення ні до яких антикорупційних органів, прикривались зв'язками в різних високих кабінетах, називали різні прізвища, хоча фактично не мали до цього відношення. І намагалися таким чином видурити, виманити, зловживати довірою людини, виманити в неї грошові кошти і по факту не вирішувати жодне з порушених питань. Про нарколабораторію. Як вдалося вийти на цих злочинців та ким вони, власне, виявилися? Це організована група, яку організував 49-річний мешканець нашого міста. До своєї протиправної діяльності залучив ще трьох спільників, двоє з яких виявилися лаборантами, які саме робили ці наркотики. Амфетамін. Та навіть його дружина також була в курсі цих справ. Двох з них було затримано саме в приватному домоволодінні, де облаштували лабораторію. І саме в цьому приміщенні було виявлено значні обсяги готової виробленої сировини, виробленого наркотику та інгредієнтів до неї. Яке покарання їм загрожує? Наразі їм слідчим повідомлено про підозру у вчиненні злочину, провадженого частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу. Це виготовлення, розповсюдження, переміщення і там решта складів злочину, наркотиків, вчинене злочинною групою. За це передбачено покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Дякую вам. Ласка. Денис Закаблук, речник СБУ Вінницької області, був у нашій студії.